чітко розуміємо, що це приватна власність. Відділом благоустрою було виписано декілька протоколів, але власник території не оплачує ці протоколи, не виходить на зв'язок, тому ми будемо вести роботу подальшу в цьому напрямку. Просто забрати цю територію ми не можемо, тому що це приватна власність, але будемо працювати з відділом благоустрою щодо приведення цієї території у нормальний порядок. А чи не було таких перемовин, можливо, власник разом з владою якось вирішить благоустрій якийсь провести, щоб і сам район Піщаної ожив? У власника є одна мета – продати цей об'єкт. Ага. Вони хочуть за нього якісь космічні гроші. Угу. Тому мету благоустрою вони не переслідують. Так, а щодо прибирання самого струмка, це ж не вони повинні слідкувати, це вже ж влада. Це чітко ми розуміємо, що це прерогатива управління жилищно-комунального хазяйства. Ми вже маємо декілька запитів. Сьогодні вивчаємо бюджет і маємо запланувати окрему суму на реалізацію цього. Ми розуміємо, за один рік ми не зможемо все це чистити, але поетапно будемо направлятися в цьому питанні. Mm-hmm.